Лілечка. Прийшла в гості до невістки сердита свекруха. Сидить, бурчить, набридає, як осіння муха. Ой, невісточко, невдале у тебе дитятко, якесь воно вовкувате, німе, як телятко. Вже ж йому 10-й місяць, а ще не балака. Даю йому копієчку, воно каже кака. А невістка відказує: чого ж дивуватися, хто ж вам тепер за копійку скаже, що ви цяця?